панівні висоти, командні висоти, вони залишаються під контролем Сил оборони України. Зараз тривають стабілізаційні заходи по відновленню положення по лінії бойового зіткнення. Не лише для того, щоб здійснювати нею переміщення особового складу штурмових груп, а й для вогневої підтримки і підтримки дій піхоти. Тобто дана ділянка лінії бойового зіткнення надалі буде доволі, скажімо так, активною, і там триватимуть запеклі бої.